Сьогодні у Дніпропетровській обласній раді обговорили майбутнє державних стоматологічних лікарень. Справа в тому, що такі заклади, як державні лікарні, передаються на утримання до міст, в яких вони знаходяться. Це один із принципів децентралізації. Голова облради Гліб Пригунов заявив, заклади буде передано на баланс міста Дніпра за умови, що міська влада їх не закриє. У свою чергу, Департамент охорони здоров'я Дніпровської міськради розпочав підготовку з оптимізації медичної сфери. Директор департаменту Андрій Бабський поділився. Метою оптимізації не є закриття установ або скорочення персоналу. Головна мета – підвищення якості обслуговування населення за допомогою ефективного використання бюджетних коштів. Нагадаємо, 18 травня містяни вийшли на мітинг під стінами міськради із проханням не закривати державні стоматологічні лікарні. До цього акція протесту пройшла на житловому масиві Тополя, де зібралися батьки зі своїми дітьми та висунули подібні вимоги до влади.